Серпнева погода залишається спекотною та теплою. Ужгородці та гості міста насолоджуються останнім літнім місяцем, хоч зізнаються, комфортніше було б на трішки градусів нижче, але і так добре. Тепло. Люблю більш прохладніше, але сьогодні теж чудова погода. Трошечки холодніше, все ж таки, бо це вже занадто жарко дуже. Десь таку я і люблю, бо коли сонячно, я на душі радісно. В цілому зберігається типова літня погода. Наступні три дні будуть досить жаркими. Якщо сьогодні, завтра, максимальні температури в межах 30-32, то 18 і 19 ми чекаємо до 33-34 тепла, то максимальні температури, прив'язка князинної частини території області. Нічні температури в межах 12-17. Також місцями прогнозують короткочасні дощі на території області. Після 20 серпня прогнозують похолодання. Орієнтовно 20 числа ми очікуємо посилення впливу північного циклону. Якщо зараз на нас впливає антициклон або малоградієнтне барічне поле підвищеного тиску, то потім буде посилюватися улоговина цього циклону у центр або в районі Ісландії. І орієнтовно 20-21 серпня буде проходити зона фронту, зона холодного фронту. Така погода зберігатиметься до 22 серпня. Тоді температура триматиметься в межах 20-27 градусів, в горах – на 3-5 градусів нижче. Нічна температура зберігатиметься в діапазоні 11-16 градусів. Після 22 числа температура знову поступово підвищиться. Також в ці дні очікуються локальні короткочасні опади. Тому найближчим часом закарпатцям не варто відкладати літній одяг. Саме час насолодитися останніми сонячними днями.